відбувається сьогодні, вся інформаційна політика. Ми мусимо вирішувати, що робити далі. Це тільки в 2014 році вони забрали у вас український газ, і вони їм тепер розпоряджаються самі, а вам вони, як би то кажуть, віддають європейський газ. І таким чином знущаються над цією країною. І люди прийшли і в першому турі дали таку можливість. Сьогодні то це буде означати, що він може побудувати успішну країну. Як політик вона дуже сильна. Дуже сильна. Вона була сильним прем'єр-міністром. Вона дуже сильна. В неї народна підтримка дуже в неї велика. І великий процент перемогти. Треба поставити експерименти на своїй країні, а потім вже на Україні ставити експерименти. І коли ми розібралися ще, що це за реформа охорони здоров'я, я можу вам сказати, реально доходчиві слова, понятні всьому українському народові. І я думаю, кожен повинен зробити свій вибір. Я думаю, що більшість її підтримує, я в тому числі теж. Контракт будь-який з Російською Федерацією, з країною-агресором, не впливав на ціну на газ для людей ніколи, тому що у нас був свій рідний український газ, і він у нас є. Юлю Володимирівну, я її скільки знаю, я її поважаю, і як вона жінка, я думаю, вона переможе, і в неї дуже характер такий твердий. Самий гідний кандидат на посаду. Я скільки Юлія Володимирівна балотується, скільки я її підтримую. Всією душою і серцем. Хай їй Бог дає здоров'я і сили наснаги для того, щоб вона побідила, і в країні наконець-то настав порядок. Вона високий лідер і багато людей за неї голосують. Молодь підтримує Юлію Володимирівну, бо у неї є розроблена гарна програма по всіх сферах життєдіяльності України. Вважаю це перспективно. Мені особисто подобається її лідерські якості, те, яка вона волелюбна і патріотка.